Артуре, Китай отримав запрошення на зустріч Сі Цзіньпіня і президента Володимира Зеленського. Чекали кілька днів на якусь реакцію, не побачили нічого, нагадали через міністра закордонних справ, знову не побачили ніякої реакції. Про що така прохолодність китайців може свідчити? Насамперед, варто зрозуміти, що дійсно президент України зробив постугу, тому що важливо, аби Україна намагалася зробити все можливе, щоб вгамувати таку неспокійну і агресивну державу, як Китай. Але ми чітко бачимо, що Китай не готовий бути на стороні демократії і дедалі активніше співпрацює з росіянами, про що, власне, вже неодноразово заявлялося і Міністерством закордонних справ Китаю, і, власне, і самим Сі Цзіньпіном, який очікується найближчим часом буде у Москві. Тому ця історія, вона насамперед стосується геополітичного вибору Китаю, який спрямований на боротьбу з демократіями, де, звісно, важливе місце посідає сама Україна. Ну гаразд, китайці відмовилися зустрічатися, хоча б, як то кажуть, для дипломатії могли б показати свою готовність, але навіть цього не хочуть показувати, при тому, що одразу зустрічаються з міністром Лавровим, там якісь телефонні дзвіночки, якісь візити міністра закордонних справ. Тобто Китай демонструє тут не любов, не скільки до України, скільки, очевидно, не любов до Заходу як такого. Тоді чому саме через Росію? Чому саме через Іран? Чому саме через Лукашенка? Тому що ви назвали ключових союзників Китаю. Та і Росія, і Іран, і такі їхні сателіти, як Білорусь, Північна Корея, власне, є в цій орбіті, в цьому трикутнику зла. Тобто Китай дійсно не хоче мати жодної справи з демократією, з Заходом, і звісно, що він не любить Україну. Сьогодні ми побачили, що після кричущих заяв чергових китайського лідерства, китайського МЗС, Китай вирішив зробити першу подачку Україні з початку російського повномасштабного вторгнення. Китай анонсував виділення 200 тисяч євро на ядерну безпеку України. Це, звісно, звучить максимально глузливо, тому що Китай до того виділяв там декілька мільйонів на Червоний Хрест і не зрозуміло, який саме, ймовірно, російський Червоний Хрест. Також він не каже, на кого він виділяє ці 200 тисяч євро. Для порівняння, уряд Тайваню тільки на відбудову церков ПЦУ виділяє 1-2 мільйони доларів. Тобто це з усіх мільйонів, десятки мільйонів, що виділив Тайвань для України. Тобто це глузування фактично з України. Ви з одного боку говорите нам, що ми зобов'язані розпочати перемовини з росіянами за китайським мирним планом, а потім виділяєте нам 200 тисяч євро на ядерну безпеку. Ну, розумієте, наскільки це просто принизливо. А оці випади в бік Сполучених Штатів, що, мовляв, не повчайте нам, нас кому допомагати, ви он тут взагалі Тайваню допомагаєте, і нас це дуже сильно дратує. Це, знову ж таки, гра на внутрішню публіку, на внутрішній там китайський націоналізм, чи це можливість вибудувати оцю, зацементувати оцю антизахідну, антиамериканську коаліцію у вигляді Росії, Південної Кореї, Північної Кореї і Ірану? Звісно, що так. Звісно, що це є спробою певним чином замилити очі Заходу. Поза як Китай, як говорять західні і розвідки, і фахівці, в принципі, вже ухвалив рішення на користь підтримки росіян. Питання в тому, чи вже він готовий надавати Росії озброєння. І, власне, такі випади в бік Сполучених Штатів щодо Тайваню – це спроба посіяти смуту серед демократів, щоб не підтримували ані Україну, ані Тайвань. Звісно, що це алогічні абсолютно заяви, оскільки сам Тайвань, він не є реципієнтом якоїсь військової допомоги. Тайвань – це багата країна, одна з топ найбагатших країн Азії, він купляє собі озброєння. І часто загалом зголошується чекати на поставки такого озброєння, бо воно деколи необхідно Україні, спокійно до цього ставиться. Тобто ця заява Китаю, вона просто хоче спрямувати саме на смуту всередині нас як глобальної демократії. Тоді чому Китай припиняє обслуговувати, наприклад, картки МІР? Чому Китай блокує постачання, наприклад, дронів? Ну, принаймні, офіційно про це говорять. Чому Китай, наприклад, каже, що ми не будемо обслуговувати літаки, які прилітають з Росії і які були там вкрадені фактично в власників? От теж якісь ніби нелогічні дії?
Ні, це просто роздуті тези, які не відповідають дійсності. Коли ми говоримо про краткий мир, ми маємо розуміти, що Китай пропонує свої картки UnionPay і китайські платіжні системи, які інтегруються в систему МИР. Коли Китай скасовує обслуговування викрадених літаків, Китай пропонує свої літаки і буде отримувати за це кошти. На сьогодні Росія і Китай є партнерами в усіх сферах, і їхнє партнерство поліпшується. Тільки за січень і лютий Росія і Китай отримали рекордні показники торговельного обороту, тому що були зняті останні ковідні обмеження. І про це наголошує, власне, новий очільник МЗС Китаю, що їхня співпраця не буде мати жодних меж. І, звісно, що вона буде спрямована на військове співробітництво. У нас є заява так званого російського посла Маргулова в Пекіні, який розповідає, що вони готові разом загрожувати НАТО і союзникам в Азії. І хизуються тим, що китайські літаки вже сідають на російські плацдарми, а росіяни сідають на китайські плацдарми, і вони є гарантами світової безпеки, так вони говорять. Тому не треба вірити якимось краплинам інформації, бо все це є частиною великої китайської проросійської гри, і вона, на превеликий жаль, точно не на користь Україні. А тоді в цій ситуації Україні все ж таки продовжувати наполягати на якесь зближення з Китаєм, чи от перехреститися і забути? Безумовно, що хотілося б перехреститися і забути, але Україна є частиною цієї глобальної кампанії проти Китаю. І те, що сьогоднішній український уряд робить усе можливе, щоб якимось чином прокласти шлях до перемовин, бо ми бачимо, що навіть Сполучені Штати, які визначили вже Китай своїм ключовим ворогом, не закривають двері для перемовин, має продовжувати пропонувати такі розмови. Але кожного разу, коли Китай відмовляється мати бодай яку справу з Україною, але відкриває двері для Патрушева, Лаврова, Медведєва та інших, власне, ворогів людства, то він просто показує своє обличчя, і всі чудово розуміють, на чиєму боці Китай і чого він прагне загалом. Ну, Китай, в принципі, завжди демонстрував таку дуже свою здатність робити правильні ставки на виграшні позиції. Це не Лукашенко. Сі Цзіньпінь прекрасно повинен розуміти, які наслідки глобально для Китаю матиме ця ситуація. Товарообіг із Сполученими Штатами понад 860 мільярдів, трошки менше із Європейським Союзом. Втрата цих ринків для нього це означає катастрофа. Але тут варто взяти до уваги, що необхідно правильно визначати інтереси Китаю, Б, Сі Цзіньпіна як верховного одноособового абсолютно лідера Китаю. Є хибна думка, що в інтересах Китаю розвиватися економічно і робити добробут для власного населення. Але якщо уважно подивитися на стан речей в Китаї, як там живуть люди, ми можемо побачити, що це та сама Росія, тільки в іншому власне профілі. Тому важливо зрозуміти, що Китай він має такі самі імперські геополітичні амбіції, як і Росія. Як, власне, загалом мав Китай, ще й приймав у Цзодуні. І коли в нас Сі Цзіньпін анонсує, що священною місією Китаю є возз'єднання з Тайваном будь-якою ціною, це вже говорить, що Китай готовий до війни, бо і Америка, і Японія, і інші країни вже заявили, що вони захищатимуть Тайвань тим чи іншим чином. І це вже викличе світову війну. Китай до цього готується. Тобто рано чи пізно Китай самоізолюється від світу, і це дійсно буде катастрофа не тільки для Китаю, а для всієї глобальної економіки. Але важливо зрозуміти, що ставити питання щось невигідно Китаю, це хибно. Бо багато хто так говорив про Росію. Росії невигідно нападати на Україну. Але що ми маємо в результаті? Один рік героїчного супротиву України – російські навалі. Тому, коли йдеться про диктаторів і автократії, особливо в нинішніх умовах, коли Росія відкрила ящик Пандори з переподілу світу, дуже очікувано, що Китай може вдатися до війни. Тоді, чи не може Росія сама стати жертвою цієї війни? Адже в Китаю є амбіції не тільки щодо Тайваню, у нього є прекрасні амбіції до Росії. Псевдоуральські гір – це фактично китайці вважають своїми. Це також міф, тому що китайці ніколи не вважали псевдоуральські гір своїм. А з іншого боку, Китай вже контролює і російську економіку, і російську фінансову систему з 60% юанів в стабілізаційному фонді РФ. Видобуває усі природні ресурси задарма і контролює, власне, російську політику. Тобто в них вже нема мети окуповувати або приєднувати ці території. Розумієте, що окупація – це дуже дорого. І коли йдеться про величезні простори, власне, за схід Сибіру, це надзвичайно
надзвичайно дорого підіймати і розбудовувати там якісь міста. Китайцям набагато легше просто мати ці території як колонію, яку вони вже мають. Але утримувати їх вони не збираються. У Китаї є багато своїх територій, де вони проводять геноцид для того, щоб заселити їх китайцями. Йдеться про Східний Туркестан, Тибет та інші частини Китаю. Тобто Тайвань же це історія не про території, а про те, що Китай хоче поновити свій імперський статус і рухатися далі. У Китаї є амбіції нападати на Японію. Російсько-китайська пропаганда розповідає, що вони розділять Японію на 4 країни. Власне, Китай просто робить виклик усьому ліберально-демократичному порядку, який є сьогодні в світі. Тоді виходить, що не Росія в даному випадку є розпалювачем глобальної війни, а Китай? І зацікавлений у цьому безпосередньо? Через... Я б сказав так, що Китай є головним спонсором війни і спонсором Росії, тому що якби Китай не отримував Росію фінансово, економічно, про що вже говорить відверто Білий Дім, вже не було б війни. Але позаяк Росія отримує мільярди доларів за співпрацю з Китаєм з різних сфер, звісно, що це утримує її. І це зменшує наш санкційний тиск, тому що Росія виживає насамперед завдяки китайським товарам, китайським юаням і загалом впливу Китаю на власну політику, економічну ситуацію. Тому, звісно, що я б сказав би, що головним спонсором, відтак, джерелом зла, звісно, що є Китай. Але Росія, безумовно, вона знайшла чудового союзника, яким він завжди був, і про що писали ще провідники українського визвольного руху по другій половині 20-го століття. Добре, тоді на цю ситуацію може якимось чином вплинути зустріч Сі Цзіньпіня і Джо Байдена, яка планується, здається, наступного місяця вона має бути? Важко сказати, все залежить від того, чи приїде Сі Цзіньпін до Москви, про що вони там домовляться, тому що росіяни подають таку ймовірну зустріч як фіналізацію домовленостей між Росією і Китаєм, в тому числі щодо повномасштабної російської війни в Україні. Але звісно, що Джо Байден зробить усе можливе, щоб стримати Китай. Я думаю, що Америка розуміє, що питання китайської агресії – це питання часу і активно готується до відсічі. Але і Америці, і Китаю треба час. Тому є висока ймовірність, що такі процеси загальмуються. І Росія не отримує всього, що вона хоче отримати від Китаю, що, звісно, буде нам вигідно. Але ми не можемо на це аж ніяк повпливати. Саме з Києва. Ну добре, хто тоді на це може вплинути? Адже глобально лідери світу повинні, і не те, що повинні, вони прекрасно розуміють наслідки. І ви кажете, самоізоляція Китаю. Це що? Означає, Китай зачиниться за своєю залізною завісою, за своєю великою китайською стіною і все? І буде жити от в замкненому просторі? Тут два аспекти. Насамперед, звісно, що йдеться про санкційну політику глобальних демократій і економік, тобто Америки і союзників. США активно говорять зараз з усіма своїми партнерами, щоб Китай був санкціоновано у випадку постачання Росії озброєння. А другий момент, не забувайте, що Китай не один. У Китаї є вся Центральна Азія, Південно-Східна Азія, Іран. Тобто весь невільний світ, автократія, вони є на боці Росії і Китаю. І це, звісно, що економічно їх забезпечить. Звісно, вони втрачатимуть кошти, але якщо країна хоче йти на світову війну, це її не зупинить. Невтішні прогнози дає Артур Харитонов, але маємо, що маємо, як казав класик української політики. Спасибі, Артуре, вам за ці коментарі, за ваш аналіз. Артур Харитонов, президент ГО «Ліберально-демократична ліга України», говорили про Китай, про позицію Китаю і про перспективи.